Роксолана приїхала в Тернопіль з Луганщини. Нині дівчинка мешкає в родичів, навчається в 28-й тернопільській школі. Наше місто Роксолані подобається, проте вона сумує за своїм рідним Свердловськом і хоче туди повернутися. Я дуже хочу додому, тому що ми в червні приїхали і так я не їхала в Свердловськ. Олег з дружиною і 11-річним сином вимушений був переїхати до Тернополя з Донецька. Сім'я добра, жінка працює, малого в школу взяла, а я так, безробітний поки що. Дітям легше всього, його прийняли дуже гарно, все, він там на першому плані в школі, все добре в нього. Добрі люди, все у нас добре, ну, так не знаю, тільки шукаю роботу, буде робота, буде все, а так. Не знаю, що робити далі. Аби підтримати сімей, які вимушено переселені з окупованих територій та зони АТО, у Тернополі провели акцію «Дружнє місто». Для дітей організували квест, а для батьків – майстер-клас. Батьки будуть робити такі обереги для своїх діток. Вони зможуть отримати інформацію, куди вони можуть звертатися за допомогою, за психологічною підтримкою, за соціальною допомогою, в які організації, в які служби. Тобто ми так хотіли просто показати, що наше місто відкрите, нас люди відкриті. Участь в акції «Дружнє місто» взяли близько 100 дітей. Їх розважали, знайомили з історією міста. Сьогоднішній маршрут передбачає відвідування 5 таких станцій квесту. Це драматичний театр, це катедра, катедральний собор, старий замок, музей політв'язнів і бібліотека літературне Тернопілля. Кожна група дітей, тобто їх буде 5 груп, вони починають з різних станцій. В когось буде катедра, в когось буде замок і так далі. Але за певний період часу вони зможуть обігати всі станції. Такі заходи для сімей з Криму, Донеччини та Луганщини проводитимуть у Тернополі і надалі.